60 травмованих внаслідок надзвичайної ситуації. За такою легендою, працівники однієї з лікарень Запоріжжя відпрацьовували навички надання екстреної медичної допомоги. Медбрат Андрій Дудченко каже, його завдання – сортувати пацієнтів за ступенем поранень. Швидка приїжджала з умовними пораненими або поранені зверталися самовільно. В принципі, дуже цікаво було, тому що не завжди попадається, таке, наприклад, при поступленнях. Дізнався поетапно сортування, хоч і проходило ось це, але медики – це ті люди, які постійно навчаються. І, в принципі, також, наприклад, правильно діагностувати там, діагноз на первичному осмотрі – це є вже велика робота. Чи де мій хлопчик? Може, хтось є телефон? Ми звернемо хлопчику. Де він? Де він? Тренінг для медперсоналу тривав 6 етапів, розповідає завідувачка обласного навчально-тренувального відділу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Наталія Дорошева. Спочатку був організаційний обхід лікарні, території продивилися різні рівні надання допомоги. Далі була лекція, потім теоретична частина, швидкий травмогляд критичного пацієнта, потім умовне сортування на картках. Ми попрацювали в маленьких сценаріях і вже зараз повноцінна симуляція масового випадку. Відпрацьовували роботу в умовах великого навантаження, комунікацію між підрозділами та логістику розподілення травмованих, розповіла Наталія Дорошева. За діями медперсоналу під час навчання слідкували інструктори з Тернополя та Києва, які пройшли навчання за кордоном і мають досвід роботи в екстрених ситуаціях. Мета – підготувати заклад або адаптувати заклад охорони здоров'я до реагування на надзвичайну подію і подивитися, наскільки план реагування на надзвичайну подію даного закладу відповідає реальності. Ми даємо їм можливість просто зрозуміти, наскільки той план, який вони склали, можливо реалізувати, що варто покращити. Тренінг відбувся за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Галина Цимбалюк каже, подібні заходи влаштували вже у 48 медичних закладах країни. Зокрема, в Запоріжжі – у двох лікарнях. У нас є досвід, але я вважаю, що поліпшувати його потрібно завжди. Дуже вдячні колегам, тому що ми набули важливі знання, навички. Нам було вказано на деякі мінуси. Ми готові доопрацювати і в подальшому надавати якісну, поліпшену медичну допомогу у таких випадках. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.